Жюль Верн. Таємничий острів. Частина перша. Катастрофа в повітрі. Розділ перший. Ураган 1865 року. Вигуки над морською безоднею. Повітряна куля віднесена бурею. Розірвана оболонка. Навкруги тільки море. 5 мандрівників. Що відбулося в гондолі? Земля на обрії. Розв'язка драми. Піднімаємося? Яке там? Донизу йдемо. Гірше, містере Сайрес, падаємо. Боже мій, баласт за борт. Останній мішок скинули. Як тепер? Піднімаємося? Ні. Що це? Начебто хвилі хлюпають. Під нами море. Зовсім близько, футів 500. Заглушаючи виття бурі, пролунав владний голос. Усе важке за борт. Усе кидай. Господи, врятуй нас. Слова ці пролунали над пустельною широчинню Тихого океану близько 4-ї пополудні 23 березня 1865 року. Напевно, усім ще пам'ятна жахлива буря, що розігралася 1865 року у пору весняного рівнодення, коли з північного сходу налетів ураган, і позначка барометра упала до 710 мм. Частина перша. Катастрофа в повітрі. Розділ перший.